1 березня 2023 року уряд проіндексував пенсії українцям. За даними Мінсоцполітики, під індексацію підпадають понад 10,5 мільйонів людей. З державного бюджету на це буде використано 82 мільярди гривень. Вперше проіндексовуються найнижчі пенсії. Раніше вони не індексувались, а переглядались з підвищенням прожиткового мінімуму, який зазвичай зростав повільніше, ніж індексація. Окрім цього, виплачуватимуться і щомісячні компенсаційні виплати людям старшим за 70 років. Про все це детально в студії телерадіокомпанії «Академ ТВ» розповіла заступниця начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України Альона Заставенко. Вже декілька років поспіль органами Пенсійного фонду станом на 1 березня проводиться так звана індексація пенсії. Це для пенсіонерів найочікуваніший перерахунок в році, тому що плюс в грошовому еквіваленті найбільший. Цього року були особливості в проведенні індексації. По-перше, це те, що Законом України про державний бюджет на 2023 рік було передбачено, що саме в 2023 році індексація буде проводитись в дату, на умовах і в порядку передбачених постановою Кабінету Міністрів. Тобто для проведення індексації видавалася окрема постанова. Дуже позитивним є те, що Кабінет Міністрів в цьому році не став відходити від звичної для населення дати 1 березня. І в лютому місяці була видана постанова номер 168, в якій закріплено, що індексація буде проведена все ж таки з 1 березня. Дана індексація має ряд особливостей. По-перше, це вперше в рамках індексації були підняті, підвищені мінімальні пенсії, тобто встановлені мінімальні гарантії. Вперше було визначено мінімальний розмір пенсії і мінімальний розмір індексації і максимальний розмір підвищення в рамках індексації. Крім того, в даній постанові визначено, що індексуватися будуть вперше за багато років пенсії державних службовців, науковців, депутатів, тобто це так звані спеціальні пенсії. Більш детально розкажу по кожному моменту. Індексація проводилась по трьом законам. Перше – це закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це індексація так званих цивільних пенсіонерів. Це найбільша кількість пенсіонерів. Якщо говорити в чисельності, то на сьогоднішній день ми маємо 312 тисяч пенсіонерів в області, і з них 15 тисяч – це військові пенсіонери, все інше – це цивільні пенсіонери. Тому основна маса у нас пенсіонерів отримають підвищення в рамках індексації. Наступна категорія – це пенсіонери силових структур, військові пенсіонери. Їх, як я зазначила, близько 15 тисяч. Їхній розмір пенсії також буде проіндексований. І третій закон – це Чорнобильський закон, це особи з інвалідністю, ліквідатори, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також пенсії по втраті годувальника із числа членів сімей таких осіб. Що стосується відсотку індексації, то в цьому році встановлений відсоток 19,7. Хочу сказати, що 19,7 відсоток збільшення для цивільних пенсіонерів, він застосовується до показника середньомісячної заробітної плати, з якої призначена пенсія. Тобто не на 19,7 не ми збільшуємо пенсію кожної особи, а збільшується одна із складових пенсійної виплати. Тобто пенсія у нас нараховується шляхом множення показника коефіцієнту заробітної плати, коефіцієнту стажу
і розміру середньої заробітної плати, з якої обчислена пенсія. Тобто саме оцей показник останній, він збільшується на 19,7%. Якщо говорити про розмір даного показника з минулої індексації, минулого року, то він складав 6186 гривень. Шляхом перемноження на 19,7 ми маємо 7405, там з копійками трошки. Це той показник, який буде застосований в цьому році для обрахунку розміру пенсії. Розмір пенсії у кожного пенсіонера буде збільшуватися на різну суму. Тобто у когось це буде плюс 100, 200, 300 і так далі. Але в цьому році визначено, що мінімальний розмір не може бути менше, ніж 100 гривень. Тобто, якщо після проведення індексації ми бачимо, що менше 100 гривень, ми додатково доплачуємо до 100 гривень. Максимальний розмір індексації встановлений на рівні 1500 гривень. Тобто все, що понад 1500 гривень, воно на даний момент не виплачується. Тобто максимально 1500. Крім того, не індексуються в цьому році пенсії, призначені з 1 січня 2020 року. Чому не індексуються? Тому що пенсія таким особам призначалась вже на більший середньомісячний заробіток, ніж 7405. Тому дана категорія, вона попаде під індексацію вже в наступних роках. Що стосується військових пенсіонерів, то тут ситуація дещо інша. Тут на 19,7% множиться основний розмір пенсії, тому що обрахунок у військових, він іде в розрахунку від грошового забезпечення, а не від середньомісячного заробітку, тому тут застосовується множення на основний розмір пенсії. Але також зауважу, що 1500 – це максимальний розмір, який можна очікувати від індексації своєї пенсії саме в цьому році. Тобто не менше 100, але й не більше 1500. Так, в цьому році Кабінет міністрів передбачив саме таку умову, оскільки Україна перебуває зараз у стані воєнному, тому такі особливості саме цього року. Маємо надію, що в подальшому, після перемоги, все буде по-іншому, тільки на краще. Якщо ж говорити про мінімальні гарантії, які встановлені в рамках індексації, то це наступні. По-перше, це непрацюючі особи, незалежно від стажу роботи, на сьогоднішній день не можуть отримувати менше, ніж 2520 гривень. Нагадаю, що до цього це була мінімальна пенсія 2093 гривні. Це розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто в лютому ще пенсіонери, які мають маленький стаж роботи, маленькі коефіцієнти, вони отримували мінімальний розмір пенсії – 2093. Тобто вони вже будуть отримувати 2520. Особи до 70 років, незалежно від факту роботи, як працюючі, так і не працюючі, при наявності необхідного стажу роботи жінки 30 років, чоловіки 35, не можуть отримувати менше, ніж 2760 гривень. До цього це було 2300 гривень. І наступна категорія мінімальних гарантій – це особи від 65 і далі, які є непрацюючими обов'язково і мають необхідний стаж роботи 30-35 років, не можуть отримувати менше, ніж 3120 гривень. Тобто такі гарантії, вони були встановлені вперше. І саме
увага уряду була прикута саме для такої категорії, які мають стаж, але мають невеликі коефіцієнти, тобто і розмір пенсії на виході мали невеликий. Що ж стосується пенсій спеціальних, які призначені за спеціальними законами, це державні службовці, науковці, депутати, тобто така категорія, вони багато років не перераховувались. І лише в цьому році, але станом на 1 липня, передбачена індексація для таких пенсіонерів. Відсоток індексації також буде складати 19,7%. На 1 липня 2023 року, так, вони будуть проіндексовані. Не з 1 березня, а з липня. Тобто також вважаємо, що це таке велике досягнення, що саме ці категорії, яка вже давно цього чекала, буде проведена індексація. Крім того, вже ось в квітні місяці буде проведений наступний перерахунок. Це перерахунок автоматичний для працюючих пенсіонерів, які працюють після призначення пенсії і кожні 2 роки мають право на перерахунок пенсії. Тобто він також буде проведений найближчим часом. Хочу зауважити, що всі перерахунки, які анонсовані пенсійним фондом, вони проходять без потреби звернення, тобто автоматично за матеріалами пенсійної справи пенсіонера. Якщо ж людина хоче дізнатися більш детально про свою пенсію, то є декілька шляхів. Перше – це телефони гарячої лінії, можна зателефонувати, дізнатися. Ну, хочу зауважити, що розмір за телефоном гарячої лінії не буде озвучений, але основні моменти, порядок, все буде докладно розказано, і людина вже зможе вже зрозуміти для себе свої показники. Коли працює гаряча лінія? З якої до якої? Гаряча лінія у нас в області 20 гарячих ліній, 20 телефонів. Дані телефони працюють в режимі робочого дня, тобто з 8 години до 5.15, так як працюють сервісні центри. В великих районних центрах це Суми, це Канатоп, Шостка, Рамни, працюють до 18 години, тому що і сервісні центри там продовжують подовжено працювати до 18 години. Крім того, можна звернутися на веб-портал пенсійного фонду. Якщо у людини є особистий кабінет, якщо вона зареєстрована, то в особистому кабінеті можна вже продивитися все повністю про себе. Тобто і розмір, і всі складові, стаж, зарплата, коефіцієнти, все це доступно, все це можна видрукувати, роздивитись, перерахувати, тобто все, вся інформація повністю про пенсіонера. І не лише про пенсіонера, і застраховані особи також можуть заходити, переглядати свої дані, дані про страхові внески, які сплачує роботодавець. Тобто дуже цікава інформація і дуже потрібна, я вважаю, необхідна, тому що, на жаль, ми стикаємося в своїй практиці з тим, що роботодавця треба контролювати, які внески за людину сплачуються, тому що саме це формує в подальшому розмір пенсії людини і розмір її коефіцієнту. По графіку відбуваються у нас прийоми в ЦНАПах по області, тобто також можна звернутися, якщо ЦНАП поряд із місцем проживання людини, можна звернутися в ЦНАП, також дізнатися про себе всю інформацію, абсолютно. І ніхто ж не відміняв і сервісні центри, тобто їх також 20 в області, в будь-які можна звернутися, працюємо екстериторіально, тобто не прив'язуємося до місця проживання, інформація на теренах України, де людина отримує пенсію, будь-яке місто, область, тобто дані всі у нас загальні,
Тому консультація... Тобто переміщені особи, в принципі, можуть прийти в Сумах так, без ніяких проблем? Абсолютно ніяких проблем. Тобто, якщо людина мешкає в Харкові, отримує пенсію в Харкові, але чомусь вона зараз в Сумах і хоче дізнатися, вона спокійно підходить, все розказуємо, показуємо, абсолютно проблем з цим не виникне. Дякуємо. І пенсії за віком, я знаю, що є така інформація, що пенсії за віком також, в принципі, підняті. Там, кому більше 80 років? Так, така компенсаційна виплата, вона виплачується, продовжує виплату. І якщо говорити по категоріям, то на сьогоднішній день особи 70-75 років отримують у нас доплату до 300 гривень. Особи від 75 до 80 – 456. І понад 80 років – це до 570 гривень. Одна маленька тільки уточнення, одне маленьке – це те, що дані доплати, вони передбачені до пенсійної виплати, яка не перевищує 10 340 гривень 35 копійок. Тобто, якщо пенсія пенсіонера з даної категорії є більшою, то там йде доплата лише до цієї суми. Все, що понад 10 340-35, вже не доплата ця не встановлюється. Не отримають перерахунку виплат найближчим часом і 4 категорії пенсіонерів. Мова йде про працюючих осіб, які мають невеликий страховий стаж, а розмір їх пенсій не досягає 2100 гривень. Прокурорів-пенсіонерів – людей, що отримують пенсії в розмірі понад максимально встановленого, та отримувачів щомісячного довічного грошового утримання.